На окремих виборчих дільницях у місті Чоп спостерігачі зафіксували одразу кілька фактів про порушення. Були порушення, що голосували особи з паспортами для виїзду за кордон. Також було порушення, що приходили особи ромської національності, які не вміли писати, читати, то їм члени ДВК вказували конкретно, за яку особу голосувати. Ну, це основні такі, якби були порушення. Були ще інші порушення. Відповідно, було складено на ці порушення акти і повідомлено було членів ДВК, голову, секретаріату, заступників. Члени ДВК на ці порушення не реагували. Відповідно, були відповідні інші акції складені щодо нереагування. Деяким кандидатам навіть вдалося зафільмувати, як у ЧОПі відбувався організований підвіз ромів до виборчих дільниць, аби ті проголосували за конкретного кандидата. Білий Мерседес Спрінтер масово привозив кучки людей здебільшого ромського населення. Вони згуртовано підходили до дільниці, там їх зустрічали інші люди і заводили туди. Коли вони робили свій вибір, так званий. За попередніми підрахунками, лідерами у голосуванні на посаду міського голови є два кандидати – Валерій Самардак і Йожеф Боднар. І розрив між ними, до слова, мінімальний. Ось він стоїть. О, бачите, чекає тут люди. Отак от він приходить, стає біля табора і везе туди. Добрий день, що чекаєте людей? Ні. А що біля Вікторії робите? Довозите туди, так? Да? А що? У мене ж записано, що вони вилазять, залазять. Ні, просто питаюсь, возите людей туди? Ні. Ні? Добре, постою, почекаю біля вас. Можете дзвонити своїм, що спалили вас. І дивіться, це кримінальна відповідальність. Ви знаєте, мужчина? Так. Да? Відставання складає на даний момент, то, що ми маємо інформацію, 61 голос. Звичайно, це невелике відставання. І рахую, що перевірка виборчих бюлетенів, перерахунок, звичайно, може змінити результат. Наразі, щоб розібратися у ситуації, одразу кілька партій подали скарги у Чопську міську ТВК щодо порушень виборчого законодавства. Після підрахунку всіх голосів ДВК направляють до ТВК всі бюлетні, і з цими скаргами вони будуть вже розбиратися і встановлювати, чи направляти назад ці бюлетні для підрахунку, перерахунку, встановлення факту, чи було місце, чи не було місця цих порушень.